прозвучав анонс в німецькій пресі про те, що президент Зеленський у ході свого такого великого європейського туру, який розпочався учора, відвідає також і Берлін, і виступить у Бундестагу, у парламенті Німеччини. Це відбудеться наступного тижня. Ми знаємо, що наступного тижня нас чекає саміт в Італії, саміт Групи Семи, Великої Сімки, якщо прийнято називати неформально це об'єднання. І от чекаємо на безпосередньо вже контакти, діалоги президента Зеленського з політичними елітами Німеччини, зокрема з канцлером Шольцем, і чекаємо на промову українського президента у німецькому парламенті, у Бундестагу. Тему взаємовідносин України та Німеччини і підготовку Німеччини до можливої навіть агресії Росії далі в Європі проти країн НАТО. Отже, німецький уряд фактично днями оновив рамкову директиву про тотальну оборону держави у разі нападу, зовнішнього нападу на Німеччину і на країни Європи, які є сусідами Німеччини. От і в разі якраз нападу, можливо, нападу, ймовірно, якраз йде мова про Росію. Більше ніхто як стратегічна загроза зараз не розглядається в Німеччині в такому статусі. Отже, у випадку нападу Росії на країни НАТО і на Німеччину є план дій, власне кажучи, цієї держави, всього суспільства, державних органів влади, які от коротко, неформально називають як план тотальної оборони, окреслюють його саме так. І от уряд Німеччини оновив усі ці заходи, дії в межах цього документу тотальної оборони у разі, якщо Росія таки нападе, зокрема на Німеччину та інші країни-члени НАТО. У цьому документі вказано, що німецькі війська будуть перекинуті в разі такої загрози, такої агресії, будуть перекинуті на східний фланг, щоб відбивати цей напад. Ну, а федеральний уряд має негайно оголосити про те, що на країну напали, що почалася війна через засоби масової комунікації, радіо, інтернет та інші. Не можна буде розпустити парламент до кінця цієї агресії. Влада буде використовувати спеціальні технології для обміну секретною інформацією. Ну, а ЗМІ мають без затримки оповіщати населення про важливі новини. Крім того, є низка заходів якраз такої, скажімо так, громадської безпеки, до якої потрібно вдаватися. Це використання як укриттів підвальних приміщень. Це також особливий, скажімо так, формат функціонування критичної інфраструктури, це необхідність проведення евакуації у тих районах, які будуть, власне, піддані агресії ззовні. Ну і так далі, і так далі. Звісно, такий план має мати кожна зараз держава Європи, тому що ми розуміємо, що реальність така, що загроза війни існує. Може, в якихось країнах вона виглядає абсолютно, скажімо так, мінімальною, малоймовірною, але на рівні, принаймні, політичних еліт, урядів країн, бачимо, важливі такі рішення щодо підготовки приймаються. Наскільки вони декларативні, чи справді німецьке суспільство готується до можливого протистояння збройного, так, у разі нападу зовні на країну з боку Росії. Поговоримо, зокрема, і про це, і з гостем нашого ефіру Андреас Умбланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи, з нами на зв'язку. Пане Андреасе, ми вас вітаємо в етері 24 каналу. Доброго ранку. Вітаю, дякую за запрошення. Дякую, що відгукнулися на наше запрошення. Дійсно, в нас накопичилося багато новин і подій, пов'язаних з Німеччиною. І от стосовно цього плану оборони Німеччини, так званого плану тотальної оборони, хотів би запитати вашої думки, що це за документ? Я так розумію, він існував і раніше, так, на випадок загострення якогось у форматі, скажімо так, пов'язаного із холодною війною, яка тривала ще проти Радянського Союзу. Тобто документ існував, його просто дещо оновили, можливо, щось там змінили. І чи свідчить увага до цього документу, скажімо так, про реальну підготовку німецьких і політичних еліт, військових, суспільства до того, що загроза війни може стати реальною? Так, ви вже правильно сказали, що це якби такі правила і документи з часів Холодної війни, і про це в Німеччині зараз вже забули, і вся німецька дискусія, вона якби і так проходить, нібито таких загроз раніше не було, і не було таких документів, і
зараз дійсно тут це пов'язано з тим, що в Німеччині є новий міністр оборони Борис Пісторіус, який дуже серйозно ставиться до цієї погрози, і зараз Німеччина вона готується до найгіршого сценарія, і мені ця, скажімо, ця мова трохи. Це звучить як, скажімо, в скандинавських країн. Там вже таке є теж слово тотальна оборона, і там якби ця підготовка до війни, мабуть, найбільш серйозна серед західних країн, тому що такі країни, як Фінляндія і Швеція, вони довго не були членами НАТО, і вони якби самі готувались до війни. І зараз теж країни НАТО, вони готуються до такого найгіршого сценарія. І там часто говориться про те, що треба бути готовим, що через декілька років, якщо Росія буде продовжувати так будувати зброю, треба всіми країнами НАТО бути готові на більшу війну.